Деревообробники Львівщини відчувають брак сировини, а тому пропонують аукціонні торги проводити у два етапи. Спочатку для місцевих виробників, а потім для всіх інших. Коли ми живемо, наприклад, на тій території і є на території сільської ради рубки, наприклад, то в першу чергу мали би бути забезпечені ті підприємці, які хочуть працювати на території того регіону. Підтримати галузь, кажуть виробники, мала би держава, як у сусідніх європейських країнах. У них є шикарні програми кредитування, 70% дає государство, 30% дає сам непосредственно підприємець. И 70%, главное, чтобы были оформлены определенное количество людей, плати налоги, и эти 70% по истечении 2 лет просто исчезают. Та не менш важливо зберегти мораторій на експорт лісу. Уряд запровадив його у листопаді минулого року, але вже хоче скасувати. За 8 місяців у нас один закон, і за 8 місяців зразу може бути другий закон. Любий бізнес в ніякій країні не має таких меж. Якщо ми йдемо в Європу, то в тій же Польщі чи в тій же Венгрії, якщо закон приймається, він тільки дієвий тоді, коли він діє там 10, 15, 20 років. Відновлення експорту кругляка знищить деревообробну галузь, стверджують виробники.